Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас очередной агрогороскоп на март месяц, и он посвящен посадке картофеля в марте 2023 года. Время киевское. Первый такой хороший период, хочу сразу же предупредить, что у нас будет два хороших периода. Это картофель, который можно высадить, получить урожай и его хранить. И только один период, и мы сейчас тоже о нем будем говорить, он будет предназначен для картофеля молодого, то есть небольшое количество, и собрали и не храните его. Ну вот это для хранения начинается такой период 9 марта. В знаке Весы это корнеплодные овощи и убывающая луна. 9 марта после 15 часов дня можно только начинать посадку и до конца суток. 10 марта все 24 часа. И еще один период у нас недалеко, рядышком они, но вот этот период в Скорпионе прекрасный, убывающая луна, Скорпион. Замечательный урожай картофеля, но он не хранится. Мы, если бывает, высаживаем только ранний, и в основном это мешки. И этот картофель у нас идет сразу же выкопали и приготовили. Он не хранится, но урожай будет хороший. Поэтому можете немножко высадить и в этот период. Итак, в Скорпионе 11 марта начинается хороший период с 4 часов утра и до конца суток. И 12 марта все 24 часа. Хочу сразу же из нашего опыта снова же использовать информацию. Следующий знак будет на следующие сутки, 13 марта, будет переход из знака Скорпион в знак Стрелец. Очень прошу вас, ничего не высаживайте в этот период. Хотя, казалось бы, это ночью переход из знака Скорпион. В Стрельце мы вот пробовали, сколько экспериментировали, прекрасная зеленая ботва. Цветет великолепно, а под корнем, то есть под растением, очень мелкий картофель. Хотя его много, но он очень мелкий и очень долго он себе растет, верхняя часть очень хорошо развивается. Поэтому будьте добры, 12 марта, только 24 часа. Далее вот тот период, который в следующих сутках 13 марта, не используйте для посадки картофеля. Ну и еще один период, я обещала вам, что мы с вами рассмотрим период, когда можно высадить картофель, и этот картофель, урожай, его можно хранить. Смотрите, сразу же предупреждаю, почему у нас сокращенный период 15 марта. Получается, 15 марта будет переход Луны из 3 в 4 фазу. Стрессовая ситуация, маленькое полнолуние или новолуние. И этот период, эта точка перехода из фазы в фазу 4 часа утра. Что получается? У нас вот этот переход из фазы в фазу длится 12 часов, плюс-минус 12 часов, то есть всего 24 часа. И мы добавляем 12 часов к 4 часам. И что мы получаем? А мы получаем как раз вот время вот этого дня после 16 часов. Будьте внимательны, не используйте время перехода Луны из одной фазы в другую фазу. Это то же самое урожая вы просто не получите на такого, на который вы рассчитываете. Итак, в Козероге убывающая луна 15 марта после 16 часов начинается хороший период для посадки картофеля и до конца суток. 16 марта все 24 часа и 17 марта с 0 часов и только до 15 часов. Далее смотрите, у нас луна без курса 16 часов 14 минут до момента перехода в другой знак в 16:25. Поэтому, пожалуйста, используйте вот этот день 17 марта как можно лучше, вот этот благоприятный период до 15 часов. Чем раньше вы завершите, до 14 часов тоже будет хорошо, даже лучше. А вот эта крайняя точка, граница 15 часов, не позже. Вот такой у нас сегодня агрогороскоп. Агрогороскоп посадки картофеля и ранних сортов. Для некоторых теплых стран это не только ранние, но и средние сорта. Для хранения, пожалуйста. Вот это у нас агрогороскоп посадки картофеля в марте 2023 года. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик.
Всего вам самого доброго, хорошей погоды, здравия вам и вашим родным. Ну и до новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. У нас сьогодні агрогороскоп посадки картоплі в березні 2023 року. Час київський. Перший такий гарний період, у нас буде декілька періодів, але хочу зразу ж звернути увагу, що в нас буде два періоди гарних, і ці періоди підходять для того, щоб картоплю зберігати, і навіть на насіння, це ранні сорти, але один період буде тільки для ранньої, для того, щоб викопали і використати, вона не буде зберігатися. Але давайте зразу ж розглянемо перший період, і цей період підходить для того, щоб картопля зберігалася і добре зберігалася. Починається цей період в знакі Терези, спадаючий місяць 9 березня з 15-ї, після 15-ї години дня до кінця доби і 10 березня всі 24 години. Ось такий період. А далі період, про який я вам говорила, це період, коли картопля дуже гарно росте. Це спадаючий місяць, Скорпіон. Супер гарний період, але невелику кількість ми висаджуємо картоплі, часто в мішках висаджували, або 10-20 рослин для того, щоб отримати ранню картоплю. І ця картопля не зберігається. Викопали і все, з'їли, приготували зразу ж. І ще дуже важлива інформація. 13 березня теж ви можете побачити в деяких календарях, ви мені присилаєте, я дивлюся, і там буде у вас частково теж знак Скорпіон. А наступний місяць ось перехід буде в 9:21, перехід в знак Стрілець. Ми використовували знак Стрілець, експериментували і знаємо, вже добре маємо досвід. І, будь ласка, не використовуйте 13 березня для посадки. Це і місяць без курсу, і Стрілець. Виростає дуже гарне бадилля, квіти, але врожай такий мілесенький. Мілесенька картопля, будь ласка, не використовуйте цей день. Отож, попередили, тепер ми давайте виберемо саме найкращий час. Це 11 березня буде з 4-ї, після 4-ї години ранку до кінця доби. 12 березня всі 24 години. І ось іще один період, це період, коли картопля і гарно росте, і гарно зберігається. Це буде Козиріг, спадаючий місяць. Але дивіться, у нас, бачите, дуже мало часу 15 березня. Чому так виходить? А тому що 15 березня буде перехід місяця з 3-ї в 4-ту фазу. От з 3-ї в 4-ту фазу о 4-й годині ранку, 8 хвилин. До цих годин додаємо або віднімаємо 12 годин. В даному випадку ми тут додаємо 12 годин. І в нас, ось бачите, 15 березня, після 16 години оцей продуктивний гарний час починається. Будь ласка, не висаджуйте у цей стресовий період переходу місяця з однієї фази в іншу. Це малесенький такий період стресовий повного місяця або новомісяча. Будьте уважні. Отож, давайте розглянемо цей гарний період посадки картоплі в місяці березень і цей період при спадаючому місяці в Козерозі. Ми з вами зараз розібрались, чому з 16 години 15 березня і до кінця доби. Тепер з 16 березня всі 24 години ми можемо висаджувати картоплю. 17 березня, будь ласка, будьте уважні, з 0 годин і тільки до 15 години дня, не пізніше. А навіть краще, якщо ви раніше закінчите цю роботу. Далі місяць без курсу, ці енергії не дають гарного результату. І треба це обов'язково планувати, коли ви збираєтеся вже працювати з посадкою картоплі. Отож, отакий у нас весь агрогороскоп. Ви його можете бачити. Запишіть, зробіть собі записи, скоректуйте свої плани. А сьогоднішнє відео підготували Раїса Горяченко та
Олександр Волік. Час нашого відео добігає кінця. Зустрінемося в наступних випусках. Здоров'ячка вам та на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі.